в селі Пронятин Тернопільського району. Місцевий житель Михайло Салюк каже, на цьому місці знайшов гільзу з документами. Був екскаватор, копали, ну, рівняли ту планіровку. Він тут зачепив своїм кошом і трошки витягнув. Ми, правда, подумали, що бойовий снаряд, але вже тої головки не було. Трошки ми тут полякалися, але потім підійшли нормально, дивимося, що там воно пусте всередині, є такі, як свертки були там, ну, тих документів, паперу. Та ми потім викопали, дістали, трошки їх просушили. Матір Михайла Салюка Мирослава каже, ці документи міг заховати її дід Василь Гайда. Батько мені розказував, що звичайно, що дід був за, так як він був за націю і за свій народ, і за як воно, що він отам, де от знайшли, там колись були стодоли такі великі, і в тих стодолах була викуплена така, ну, як би казати, льох. Я собі так думаю, що в тому льосі, може, вони, можливо, переховувалися, і ще в тому льосі, ще нижче на рівні, на метр-півтора було викопана яма. І через то, воно, як прийшла то радянська влада, ті стодоли всі забрали до колгоспу, всі стіни, всі верх, бляхи, все, і зрівняли прямо з землею. Така література в той час, це не то, що вивезення, це є розстріл. За словами директора Державного архіву Тернопільської області Федора Полянського, документів є 15 позицій двох типів – агітаційна література та рукописи. Агітаційні брошури датовані 1939-1943 роками. Цей листочок, він є доволі такий унікальним, бачите, він такому, можливо, найгіршому десь збережений. От, очевидно, що він був писаний верхом, і це якби є вказівник про те, вказівник умовних позначень. От, і тут є окремі позначення, я дозволю собі десь звернути увагу на другій сторінці, в кінці дуже гарно читається. От, наприклад, німецька свастика означала небезпека. От слідочки такого характеру означав ворог. Тобто ми розуміємо, що це була така інструкція по тому, яким чином потрібно було б рухатися нашим людям. Документи могли бути заховані всередині 1950-х років, каже Федір Полянський. Можливо, десь що в межах цього місця чи іншому якраз цей пункт зв'язковий був. І це один з пунктів, що хтось міг передати або заховати для подальшої, власне, скажімо, десь передачі даних документів, ну, скажімо, даного пропагандистських документів на наступну точку зв'язку. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.